Бог дав Авраамові, ну, створив землю, небо, землю, створив Едем, дав Авраамові владу над землею. Сказав, плодіться і розмножайтесь, і населяйте землю. Угу. Після того, як Авраам согрішив, він віддав Адам. Адам согрішив, він віддав владу сатані, угу. руки сатані. І от деякі думають, що можна було, ага, він віддав, і Бог може так. Взяти у сатани владу і все. Все, я перечеркую свій. Давайте спочатку. Він не може так зробити. Він, Бог не може переступити через те, що він сказав. І от він все зробив так зробив, щоб вернути цю владу, щоб дати нам владу віддала людина. Людина і повинна забрати. Не міг Бог забрати. Він не може, він праведний, він не може переступити через своє слово. Коли була влада у сатани, представте, у сатани, що він тут творив? От? Що він тут творив на землі? От. І от деякі, щоб ви зрозуміли, що деякі неправильно розуміють, що от там читають старий заповіт, і там Бог наказав, там померло там 3 тисячі, 5 тисяч чоловік. Не було другого виходу. От коли все тіло хворе, людське, от хворий мизинець, його просто треба відрубати. Не було другого виходу, не прийшовши Ісус. Не було благодаті. Угу. Влада була у Адама, Адам добровільно віддав сатані. Поэтому, сатана имел власть, и он, да. Когда сатана искушал Иисуса, да, то он говорил в принципе правду, что я кому хочу, тому даю эту власть. Да. Значит, и вся власть ему принадлежала. Но Иисус забрал эту власть. Да, забрал. Именно вот таким образом. Забрал. Тут сатана проиграв чим? Він не знав цієї таємниці, то, що якби він знав, він би з Ісуса пилинки здував. А є духовні закони, от, допустимо, є людські закони, ага. От, допустимо, людина зробила який-то гріх, там, навіть вбила людину, чи що. І є гроші, вона відчитала, і суддя сказав, невинний. У духовному світі не відчитаєш, пробачте. В духовному світі за все треба відповідати. А написано, один із духовних законів написано, що за гріх смерть, за гріх смерть. А тут сатана наказав смертю невинну людину Ісуса Христа. І він повинен за це відповідати. Ісус смертю смерть переміг. І все, тепер він написано, що сатана осуджений в Євангелії від Іоанна. Це не просто, треба оце читати і розмишляти, що да, був який-то суд зібрався, і так сказати, за те, що сатана поступив так, ми його осуджуємо. Він вже осуджений. Він осуджений. І от чому. Це моє лічне откровення. Чому так багато гріха у цьому світі? Цим уже світом не править сатана. Угу. Цим світом править Ісус Христос. Тому що після того, як звершилось, Господь сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Йому дана всяка влада. Але чому так багато гріха, так багато несправедливості в цьому світі? Угу. Сатана говорить, я главний. Він уже не главний. Угу. А оцю віру, який цей світ дає йому, бере цю віру і спольшує. Да. Якби люди повірили у Слово Боже, Ісусу Христу, що він...
що він вже, він князь світу, він не сатана, він князь світу. Зовсім було по-другому. Амінь. Алілуя. Слава Богу. Вся влада Ісусу Христу. Амінь. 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 Так. Так, дітоводитель по Христу. Бо всі ви сини Божі через віру Христа Ісуса. От, Галатам 3 глава, да. Читаємо. Я раніше от не міг, ага, син Божий – це Ісус Христос, дай амінь і так далі. Ага. А щоб себе назвати сином Божим, да ви що? Ну, це не то, що не скромно, це. Ну, я вам кажу, не вірте, що ви відчуваєте, вірте тому, що написано. Амінь. А тут написано, от, амінь. Галатам 3 глава, 26 стих. Да. Бо всі ви сини Божі через віру Христа Ісуса. Христа Ісуса. Я син Бога живого. Я син Бога живого. Алілуя. Через віру во Христа Ісуса. Да, да, да. Всі ви, що у Христа хрестилися, у Христа одяглися. От, от оточення. Нема вже ні юдея, ні язичника, нема ні раба, ні вільного. Немає ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви нащадки Авраамові і за обітницею спадкоємці. Ми спадкоємці. За обітницею. Да, Бог за обіцяв, і дійсно ми по обіцянню, по його, да, обітуванню, ми дійсно наслідники великого благословення Божого. Амінь, амінь, амінь. От. Ну, що я вам скажу, брати і сестри, ми спадкоємці юридично. І юридично це належить нам. Ага. В духовному світі цей спадок є. Як взяти нам його практично? От воно практично, да. Практично. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Слава Богу. Це береться тільки через вірою. Віра – амінь, це інструмент. Амінь. Тільки через віру. И Божье Слово здесь играет как раз ключевую роль вообще, потому что вера Божья, она ослышание Божьего Слова. Аминь, аминь. Слухание Слова Божьего. Так, четверте. Ще скажу, доки спадкоємець дитина, він нічим не відрізняється від раба, хоч і є господарем усього, а перебуває під опікунами і домоправителями до визначеного батьком сроку. Так і ми, доки були дітьми, поневолені були стихіями світу. Коли настала повнота часу, послав Бог Сина свого єдинородного, який народився від жони, був під законом, щоб викупити підзаконних. Не думайте, Бог і підзаконних дуже любить. Амінь, послав син, щоб викупити підзаконних. Амінь. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа, Сина свого в серця ваші, який викликує Ава, Отче. Амінь. Алілуя. Да. Таточку. Таточку, да. Ава, Отче. Папочка. Да. Папочка, отец. Представляете, насчет, ну, до пришествия благодати об этом даже нельзя было представить себе вообще. Даже это нельзя было себя вообразить человеку. Даже сейчас, в это время благодати, и то многим людям это очень тяжело даже согласиться. Но отцом назвать Бога, да, это еще как бы куда ни шло, как бы, да. Люди соглашаются порой с этим. Да, но все-таки молитва «Отче наш», там, куда, ну, как бы. А здесь «Ава», «Отче», то есть «папочка», «папуленька», «папенька», «татусь». По-грецки, татусь, мы обращаемся к Богу и называем его своим папочкой. Вот. Но опять-таки, это не для всех, это только для тех, кто действительно вот именно родился свыше. Вот. Поэтому, если кто-то смотрит нас сейчас из тех, кто еще на пути, примите благодать Божью. Почему нельзя молиться ангелам, умершим святым, написано только Богу? Это заявлена тема практично... Вона не проповідується. А, вот, значит, дело в том, что да, значит, ваши аргументы в контексте Библии.
Вот главный аргумент, он как раз прямо вот на самой вывеске этой, будем так говорить, на заставке. Значит, это 1 Тимофею 2.5, который мы читали в самом начале этого эфира. «Ибо един Бог и един посредник между Богом и человеками, человек Христос Иисус». И что действительно, мы сейчас разбираем наиважнейшее, самое наиважнейшее, потому что как, допустим, человека отвратить от ереси, как человека отвратить от тьмы. Мне очень нравится притча, я вам расскажу ее. Притча, ее Алексей Ледяев рассказывал когда-то. Я очень люблю этого проповедника, его мюзиклы особенно люблю, вот эти вот, ну, особенно эти песни, потрясающие песни, до глубины души просто касаются. Вот, значит, и у него есть такая притча. Представьте, он говорит, значит, люди сидят при свечечках в полумраке, сидят, значит, в комнате, ну, да, в доме. Хотя на улице яркий солнечный день. Почему? Потому что ставни закрыты. Да, притча так называется, ставни и свечи. И вот зашел с улицы человек, после яркого солнечного света, он щурится. Что такое? Полумрак какой-то, при свечечке сидят, надо же. Он стал их критиковать за этот мрак, этот, за эту тьму, его просто выгнали. Зашел другой товарищ, он посмотрел, походил, тоже стал тушить эти свечки, дуть на них. Его тоже выгнали. А зашел третий, посмотрел, оценил ситуацию, не стал критиковать их за вот этот мрак, не стал тушить их с ней свечки, а он вышел на улицу и стал открывать ставни. Открывал ставни, и свет солнечный пришел в этот дом. И люди сами потушили свои свечки. И вот пастор Алексей завершал эту притчу такими словами, очень мудро, очень, мне понравилось, что мы не призваны людей критиковать за их мрачное состояние, там, мрак их, допустим, да, или за, или тушить тем более ихние свечечки эти, да, знаете ли, вот, а мы призваны давать им свет, который просвещает всякого человека, приходящего в этот мир, самого Иисуса Христа, и тогда действительно люди сами потушат свои свечечки, люди выйдут из этих мрачных таких юдолей, они выйдут на свет Божий. И вот то, что мы сегодня сейчас совершаем, читая Слово Божие Галатам, это самый лучший ответ на вот этот вопрос поставленный. Почему нельзя молиться ангелам и умершим святым, а только Богу? То, что пишет апостол Павел Галатам, это, по сути, есть прямой ответ на этот вопрос. Поэтому будем внимательны к Слову Божьему. В этом действительно есть благодать, в Слове Божьем. А молиться ангелам, молиться умершим святым, знаете ли, я вчера говорил на эту тему уже, вот, исторические моменты рассказывал, конечно же, как это все приходило, но знать даже исторические эти моменты хорошо, но оно не спасительно, знаете ли. Вот, значит, знать об истории культа Богородицы, культа святых в семинарах своих по истории христианства я подробно очень об этом рассказываю. Но я каждый раз людям говорю следующее, что обращайтесь к Богу, познавайте живого Бога. Знаете ли, потому что люди, допустим, многие люди, многие православные, я тоже был когда-то традиционным православным, я тоже молился к умершим святым, молился к Марии, Матери Иисуса Христа и к другим умершим святым, молился, значит, к ангелам и... В этом я полагал свою веру, знаете ли, это были огоньки моей веры, это свечечки в полумраке, знаете ли, даже почти во тьме, но эти свечечки были, это была моя вера, это было мое наставление, я этой верой делился с другими людьми, тоже сидящими в полумраке или во тьме, но знаете ли, для кого-то даже эта свечечка, это уже как, хоть какой-то на огонечек, знаете ли, в его жизни, вот, значит, но полная благодать, это вот действительно вот это слово. И можно сравнить, знаете, еще с чем? Помните сказку «Огниво», да? Значит, про солдата бравого, значит, ветерана там, который там возвращался домой, значит, да? Значит, и ведьму там злую, которая хотела солдата как бы обмануть, ну, кинуть, как сейчас говорят. Значит, и, значит, она его спустила, значит, в колодец какой-то, в подземелье, и там он зашел в первую там комнату. Оба. А там полный, не знаю, там этот, ну, как бы, ну, не знаю, медные деньги, по-моему, были там, да. Значит, и вот, значит, и, так вот, значит, он набрал, набил полный ранец этих медиков. Хорошо, зашел во вторую комнату, оба,
А там глядь, а там полная комната серебряных монет. Он, конечно, медики все вытрусил, зачем ему медики таскать? Набил серебром он. Зашел в третью комнату, а там золотые монеты вообще. Он серебряные монеты вытрухал все из рюкзака, набил туда золотых монет. Вот я говорил тоже братьям, говорю, смотрите, говорю, солдат-то не дурак. Он-то понимает, что это совершенно иное качество, слушайте. Вот, и поэтому я надеюсь на то, что люди, просматривая вот эти видео, отвратятся, знаете ли, потеряют всякий вкус к молитвам святым или ангелам, а почувствуют вкус общения с Богом. Примут благодать Божью. Ни Марии, Матери Иисуса Христа, ни другие умершие святые или ангелы, никто из них, даже все вместе собравшиеся, все умершие, все ангелы, там кто, мыслимые, немыслимые, духи какие-нибудь, никто не может нас спасти. Абсолютно нет. Лишь кровь Иисуса Христа, лишь во имя Иисуса, лишь сам, в Иисусе Христе мы становимся детьми Божьими. Кто может, Мария может раз меня научить, или кто-то из святых умерших других? Или ангел какой может меня научить? Нет. Только лишь Дух Святой, который в меня поселяется, вот во мне живет, он взывает «Ава, Отче, Папочка, Отец мой». Это обращение к Богу. Слава Богу. Да, глядение рабы Тихо. Да, аминь. Аминь, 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 да. Будем да? продолжать, да. А сколько часу есть, чтобы ну, так приблизно? Ну, приблизно. Так еще можно минут 10. Наверное. Минут 10. А, да, ну я давайте, так буду, завершать. Як вести, да. Як вести. Я, що, брати і сестри, я хотів, що тут, тут, щоб ви звернули увагу, тому що так. Це дуже-дуже важливо, дуже. Алілуя. Четверта глава, четвертий стих. Коли ж настала повнота часу, послав Бог Сина свого єдинородного. Угу. Єдинородного. Син єдинородний. До того, як свершилось, Ісус Син єдинородний. Після того, як свершилось, Він первородний. Амінь, амінь. О, да, обратіть увагу, да. Будьте уважні. Це алілуя, слава Богу. Так, що потому что я раньше... Первородний, значить, да. І потім, і друг. Він мій брат. Він мій брат. Амінь, амінь, амінь. Він Господь, мій цар. Ну, і мій брат, алілуя. Амінь. Так. Старший брат наш. А оскільки ви сини, то послав Бог Духа Сина свого серця ваше, який викликує Ава очі. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то і спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Але тоді, не знавши Бога, ви служили богам, які по суті не є боги. Тепер же, пізнавши Бога, краще одержавши пізнання від Бога, навіщо повертаєте знову до немічних та убогих стихій і хочете ще знову себе поневолити їм? Ви спостерігаєте дні, місяці, пори і роки, бо і за вас чи не даремно я трудився у вас. Прошу вас, браття, будьте як я, бо і я, як ви нічим не образили мене. Знайте, що хоч я і в немочі плоті благовістив вам у перший раз, але ви не зневажили і не відсуралися спокуси в плоті моїй, а прийняли мене як ангела Божого, як Христа Ісуса. Яке ж було блаженство ваше, свідчу вам, якби це було можливе, ви вирвали б очі свої і віддали мені. Ну, ви мені добра, наскільки бажали. Невже ж я став ворогом вашим, говорячи істинно? Пильнують про вас нещиро, хочуть відлучити вас, щоб ви дбали про них. Добре пильнувати в доброму завжди, і не лише в присутності у вас. Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відтвориться у вас Христос. Вони вже були народжені,
народжена від Бога. А він оп'ять їм те саме Євангеліє говорить. Я оп'ять в муках народження. Да. Вас просто прийшли і деякі неправильно вам сказали. Ой, И для многих рожденных свыше людей сегодня на самом деле нужны как будто бы новые муки рождения, как будто бы по-новому. Почему? Потому что действительно очень много христиан, даже рожденных свыше людей, нагромождены такими учениями, что просто когда знакомишься, общаешься с верующим порой, диву даешься. И понимаешь, что действительно нужны как будто бы новые муки рождения, по-новому как будто бы родиться. Но это не просто новое рождение, нет, это уже рождение было уже, но действительно некое такое духовное как пробуждение, что ли, такая реформация должна быть. Да. Хотел бы теперь быть у вас и изменить голос мой, бо я не разумею вас. Для чого змінити голос? Щоб ви мене не пізнали. Щоб я те саме, щоб ви повірили як-то по-новому. Скажіть же мені, ви, які бажаєте бути під законом, хіба ви не слухаєте закон? Бо написано, Авраам мав двох синів, одного від рабині, а другого від вільної. Але той, хто від рабині, народився за плоттю. А той, хто від вільної, за обітницею. За обітницею. Це Авраам родив Ісаака, а от Агарі родився Ісмаїл. Ісмаїл, да. Але той, хто від рабині, народився за плоттю, а той, хто від вільної, за обітницею. У цьому є іносказання. Це два завіти. Один від гори Синайської, що народжує в рабство. Це є Агар. Закон не животворить. Він оставляє людину в рабстві. Угу. От. Бо Агар означає гору Синай в Аравії і відповідає нинішньому Єрусалиму, бо він зі своїми дітьми перебуває в рабстві. А Вишній Єрусалим вільний. Він мати всім нам. Амінь. Є Отець Небесний, а хто є наша мати? Да. Написано 26 глава. Вишній Єрусалим, який сходить з неба, він мати всім нам. Бо написано, звеселися неплідна, яка не родила, вивкни і виголоси, яка не мучилась родами, бо в одинокої значно більше дітей, ніж у тієї, що має чоловіка. Ми, браті, діти, обітниці за Ісааком. Але як тоді той, який народився за плоттю, переслідував народженого за духом, так і нині? Тут написано, дійсно, от тих, які хочуть сповняти закон, які, деякі деномінації, ми ніколи їх не критикуємо. Ми просто несемо Ісуса, вони ж постійно. Ага, ви не будете там ісполняти то-то і то-то, все, ви не спасетесь, і так далі. Ага. І от питаються, але як тоді, той, який народився за плоттю, переслідував народженого, так і нині, нічого не змінилося. Що ж говорить Писання? Вижени рабиню разом із сином її, бо не може син рабині бути спадкоємцем разом із сином вільної. Ой, давайте зараз тут просто порозмишляємо про це. Написано, отже, так говорить Писання, вижени рабиню разом із сином її. Вижени закон із своєї голови. Амінь. Бо не може син рабині бути разом з спадкоємцем із сином вільної. Не можемо ми бути під законом і під благодаттю. Це воно не змішується, як вода і масло. От. Надо... Отже, браття, ми діти не рабині, а вільної. Алілуя. Слава Богу. Алілуя. Далі п'ята глава, далі там... Ми читали послання Галатам сьогодні, в основному, і... Завтра продолжим. Завтра, я имею в виду... Да. Уже не завтра. Да, да. Но завтра утром будет включение. Завтра Кифа будет у меня здесь. Да, да, да. Завтра он приезжает ко мне. Часов в 9 утра он будет у меня уже. Я думаю, да, если в 9 у меня, то в 10 мы уже включимся. Давайте, кто завтра утром свободен, кто имеет такую возможность,
из вас, друзья, то в 10 утра по киевскому времени, я имею в виду, 11 по московскому уже получается будет, кто с России подключается. Подключайтесь, пожалуйста, дорогие друзья. Здесь со мной в студии будет епископ Кифа со Львова. Наш драгоценный гость, слава Богу. Тоже помолимся, порассуждаем над Словом Божьим. Вот, ну не так, ну где-то, ну час примерно у нас будет времени, час примерно у нас пообщаться, да, слава Богу. Вот, и пишите также, значит, смс-сообщение, я получаю смс-сообщение, значит. Я хотел так, вот так. Молитву, утверждение. О, а, давайте мы как раз завершим этим как раз. Да, и потом спою благословение. Да, да. Добре. Це молитва утвердження. Я, ну, Бог мені дав молитву, яку я провозглашаю. От провозглашати, в те, що віриш, провозглашення має дуже велику силу. Тому що не, я говорив в прошлий раз, що це не просто от само собою розуміється. Ага. Само собою. Ні, на нічого не прийде, коли не посієш. А посіять як треба, Слово Боже сказати, амінь, своє життя. Амінь. Оце є сіянь. От молиться, от молитва це все одно, що город поливати водою. Якщо не посадив туди сім'я Слова ага. Божого, напрасно, це напрасно молиться. Ну, да. От я як це працює, ага, там не достає, допустим, які-то проблеми зі здоров'ям. Ти сієш Слово Боже. Ранами Ісуса Христа є зцілений. Ранами Ісуса Христа є зцілений. Ранами Ісуса Христа є зцілений. Ти сієш, а потім Боже і зцілий. Отак воно працює. Не посіявши Слово Боже, просто Боже і зцілий. Не працює. От. Ілі не вистачає, допустим, не вистачає фінансів. Ти сієш Слово Боже. Бог восполнить всяку мою потребу по багатству своєму в славі Христом Ісусом. Бог восполнив всяку мою потребу. Ти сієш це, амінь. А потім молишся, поливаєш це посіяне слово амінь. В своє життя, поливаєш молитвою. І от Бог, Дух Святий дав мені молитву. Просто всі місця писання, оцю, що я провозглашаю, все це із Слова Божого. От, допустим, я світло у Господі. Ефесянам 5 глава, 8 стих. Я вірний, я праведний, я значущий, я праведність Божа у Христі Ісусі. Де це написано? Римлянам 5 глава, 17 стих. Я слава Божа, я дорогоцінний. 2 Коринфянам 9, 8. Я возлюблений, дитя Боже, от те, де ми читали, де дитя Боже. Я просто хочу, щоб ми просто, я стараюсь цю молитву читати, ну, дуже часто провозглашати у своє життя. І просто, щоб ми теж от провозгласили оце слово амінь. Боже, посіяли в своє життя. Посіяли амінь. В своє, це не просто, це слово Боже. Амінь. Давайте посіємо це слово. Я назвав це молитва утвердження. Будемо повторяти. Отец Алексеевич буде говорити, будемо повторяти ці слова. Но говоримо це від серця, тому що це на основі Слова Божого, на самом деле, це откровення. Здесь что не изречение, что не слово, то это действительно слово из Слова Божьего, слово из Библии. Поэтому это имеет силу огромную. И мы это провозглашаем, что это не просто вот о ком-то идет речь там, о том или о другом человеке. Лично обо мне идет речь. Поймите это и примите это в свою жизнь. Аминь. Верую. Давайте. Да. Я светло в Господе. Я светло в Господе. Я верный. Я верный. Я праведный. Я праведный. Я праведный. Я значущий. Я значущий. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я праведність Божа у Христі Ісусі. Я слава Божа. Я слава Божа. Я дорогоцінний. Я дорогоцінний. Я возлюблений. Я возлюблений. Дитя Боже. Дитя Боже. Я процвітаю.
Я процветаю. Я зцілений. Я зцілений. Я живу довге життя. Я живу довге життя. Я успішний у всіх сферах. Я успішний у всіх сферах. Я святий во ім'я Ісуса Христа. Я святий во ім'я Ісуса Христа. Я посаджений в Христі Ісусі на небесах. Я посаджений у Христі Ісусі на небесах. Я маю ту владу і силу. Я маю ту владу і силу у Христі Ісусі. У Христі Ісусі, якою Бог воскресив Ісуса з мертвих. Якою Бог воскресив Ісуса з мертвих. Я спадкоємець. Я спадкоємець. Співспадкоємець Христом Ісусом. Співспадкоємець Христом Ісусом. Спадщина. Спадщина. Що дана Богом Отцем Ісусу. Що дана Богом Отцем Ісусу. Належить і мені. Належить і мені. Дякую, татусь. Дякую, татусь. Ава, Отче. Ава, Отче. Я омитий кров'ю святою. Я омитий кров'ю святою. Я отримую. Я отримую. Духа премудрості і откровення. Духа премудрості і откровення. Для пізнання Отця. Для пізнання Отця. І Сина. І Сина. В силі Духа Святого. В силі Духа Святого. Во ім'я Сина. Во ім'я Сина. Господа мого Ісуса Христа. Господа мого Ісуса Христа. Я освячуюсь Богом. Я освячуюсь Богом. Дякую, Отець. Дякую, Отець. Я мертвий для гріха. Я мертвий для гріха. Я несу Євангеліє людям. Я несу Євангеліє людям. Через мене діє Дух Святий. Через мене діє Дух Святий. Своїми дарами. Своїми дарами. Я зцілюю. Я зцілюю. Я звільняю. Я звільняю. Я пророкую. Я пророкую. Я чудотворю. Я чудотворю. Мене любить Бог. Мене любить Бог. Я зміцнююсь Господом. Я зміцнююсь Господом. І могутністю сили Його. І могутністю сили Його. Радість Господі сила моя. Радість у Господі сила моя. Я надбання Його. Я надбання Його. Мій рід утверджується на землі. Мій рід утверджується на землі. Боже, тобі вся слава. Боже, тобі вся честь слава. І поклоніння. Честь і поклоніння. Отцю і Сину. Отцю і Сину. І Святому Духу. І Святому Духу. Амінь. Амінь. Алілуя. Алілуя. Слава Богу. Дякую. Дякуючи Богу, дякуючи Богу, ми знайшли дорогу, в рай дорогу. Алілуя, алілуя, алілуя. Як добре. Як класно. Як добре. Дійсно. Алілуя. Чудо Божє. Така присутність прийшла Духа Святого, що просто і тяжко, і розмовляти тяжко. Просто хочеться сидіти і насолоджуватися. Кущі такої, Божі кущі. Ой, благословляю вас, братья, сестры, именем Господним благословляю всех. О, и тех, кто будет, и сейчас смотрит сейчас в эфире, и тех, кто будет потом в записи смотреть все это, благословляю во имя Иисуса Христа. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицом своим. И помилует тебя, да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Во имя Иисуса Христа, Господа и Спасителя всех народов. Слава тебе, Бог наш! Благослови, Боже, детей своих миром. Боже, наша вера Божья, твоя вера от твоего Божьего Слова. Спасибо, Господи, за этот эфир, спасибо за это время, Боже, когда звучало твое слово из послания Галатам, Боже, которое ты через помазанника своего апостола Павла провозглашал, Боже, некогда, который и сегодня провозглашается, Господь, в церкви, во все роды. Боже, благодарю Тебя за вернейшее пророческое слово. Благодарю Тебя, Господь, за соло скриптура,
который уже 5 столетий провозглашается в церкви Твоей по всему лицу земли. Боже, дякую. Боже мій, татусь. Ава, Отче. Благослови Господь, Боже, благослови во имя Христа. Боже, и пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа пребудет со всеми нами. Аминь. Благословляю всех вас во имя Господне. Завтра, я говорил уже, да, что будет Кифа у меня в гостях. Утром приезжает, он сейчас в Иванкове, вот утром выезжает рано. Часам к 9 будет у меня. Мы где-то уже к 10 будем в эфире, подключимся к эфиру. Часочек помолимся тоже, поэтому не пропустите, кто имеет возможность. Но это рабочий день, будничный день, поэтому мало кто сможет, я так понимаю. Но в записи потом можете посмотреть. Телефон эфира, который я вот всем говорю, телефон эфира, значит, 096-96-266-75. Этот номер я даю еще с таким расчетом, что люди смогут финансово участвовать в моем служении Господу, православном евангельском таком реформаторском служении. Потому что вот Киевстар, продвинутая такая компания в Украине, она предоставляет услугу такую, и карточкой телефонной можно пользоваться как банковской фактически. Вот, значит, и поэтому с любой точки Украины, с любого населенного пункта Украины, любой желающий может принять участие не только такое духовное, но и материальное, финансовое. То есть вы положите деньги, гривны на, с любой точки Украины на этот номер, и с помощью новой почты я получаю эти деньги налично. Уже неоднократно так делали люди, поэтому я повторяю номер 096-96-266-75. Вот, и завтра будет, значит, Кифа, епископ наш со Львова. И, значит, также на этот номер присылайте ваши смс, либо с нуждой какой, о чем помолиться, да, пишите, либо, допустим, значит, какой-то вопрос, который вы хотели бы получить ответ. Вот, постараемся вот как бы, значит, отвечать на эти вопросы. Пусть Бог благословит всех вас, дорогие друзья, до встречи и на земле, и на небесах. И, ну и в эфирах в этих тоже, да, благословляю. Слава Богу. Да, слава Богу. Сегодня были вместе мы в студии я, Сергей Журавлев, архиепископ реформаторской православной церкви Христа Спасителя, и наш благочинный священник киевский, отец Алексей Прошак, настоятель здесь храма церкви Христа Спасителя. Каждое воскресенье проводим богослужение здесь, в Киеве, в арендованном пока помещении, пока нет своего помещения у нас. Молитесь тоже, братья, об этом, хорошо? Значит, и сестры, молитесь об этом, кто имеет возможность как-то посодействовать, мало ли, может, в Киеве у вас есть помещение какое-то, и оно простаивает, к примеру. Значит, чтобы переоборудовать его внутри под храм, это я так мыслю, чтобы было у нас такое место. Но пока, значит, арендованное место, это станция метро Кловска, это центр города, да, это возле Палац спорта. Значит, станция метро Кловская, улица Леонида Первомайского, 6. Это Первомайского 6, это УТОС, предприятие общества слепых. Значит, это буквально в двух шагах от метро, станции метро Кловская, перпендикулярно Кловскому спуску идет Леонида Первомайского. Так вот, значит, вы проходите через проходную УТОСа и поднимаетесь лифтом на 4-й этаж и попадаете прямо в собрание. Каждое воскресенье наше время аренды там с 9:00 до 12 часов. Да. Ожидаем вас всех. Да. Пусть Бог благословит. Будем рады бачить. Будем рады, да, бачить вас, да. Вот. Так что да, пусть Бог благословит. Или у вас есть, может, друзья, товарищи какие-то, значит, там вот в Киеве, кто вот как бы, значит, православные, ищущие Господа, вот люди, значит, то вот знаете, куда их направлять тоже. Пусть Бог благословит вас всех во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Богу.